Далі долучаємо до нашої розмови Олексія Гончаренка, народного депутата України від фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. А пане Олексію, чи є якісь новини з Верховної Ради? Чи вже всі депутати від монобільшості перевірили оборонні споруди? І є інформація, бодай приблизна, коли може початися нарешті засідання парламентське? Може, хтось з них перевіряє Велику Китайську стіну? Я не знаю, які оборонні споруди вони перевіряють. Ну, реально вся ця історія божевільна про те, що у нас відмінені засідання, тому що начебто слуги народу перевіряють якісь фортифікаційні споруди для звіту перед Сенатом США. Тут все божевільно. Чому депутати мають перевіряти? Про який звіт перед Сенатом США? Чому ми ніколи не чули про вимогу такого звіту? Чому це мають робити тільки слуги народу? Бо коли ця інформація з'явилася, наша фракція запропонувала їм, давайте нас долучають, якщо якась важлива історія для американських партнерів. А вони говорять, ні, це тільки нашої фракції стосується. Перевіряти можемо тільки ми, я так розумію. Ну, це повне божевілля. Де вони сьогодні, що вони роблять, я не знаю. Виглядає це все як абсурд, якийсь повний. Ні, це все дуже сумно, тому що замість того, щоб сьогодні і вчора, і сьогодні працювала Верховна Рада, ні, вона не працює вже більше двох тижнів. Останній раз ми збиралися 24 лютого, вже два тижні буде от завтра, да, як ми не збираємося. І невідомо, коли ми зберемося. Ну все, якесь окозамилювання, де ще й намагаються прикритися Сенатом США. Вибачте, Сенат США використовують якийсь як фіговий лісточок, щоб прикрити срам. Ну, я не думаю, що це хороша ідея використовувати так. А які ще можуть бути способи відмазування, там, я не знаю, травлять тарганів, ну, після Шуфрича, може, щось сталося, чи карантину в Верховній Раді? Ну, реально, це загадка. І останнє, що треба було б використовувати, це Сенат США в такому питанні. Я думаю, що це точно погана ідея. Хто їм їх такі ідеї приносить, чим вони займаються? Мені сказати складно. Я вважаю, що це все дуже погано. У нас купа законів у Верховній Раді. У нас закон дуже важливий, той, який говорить про мобілізацію, він насправді і про демобілізацію. І там встановлення терміну служби, там ротації для військових. Військові це чекають місяцями. Якщо ви не хочете великий закон приймати, то прийміть вже поданий рік тому мною, колегами, закон щодо ротації з терміну служби і всього іншого. Замість цього бачимо якийсь цирк. Цирк на дроті. Вибачте, а що зараз з цим законопроектом про мобілізацію? Комітет за нього взявся, а за правки чи за блоки, чи що зараз робить комітет? А це теж дуже хороше питання, бо ну, за що взявся комітет, мені сказати складно. На цю хвилину, як автор поправок, я один з авторів поправок, інформую вас офіційно, що жодного разу я не запрошений на засідання комітету з нацбезпеки і оборони. А коли я запитую, коли ви перейдете до правок, відповідь я чую, напевно, на наступному тижні. А в мене питання. У нас подання правок закінчилося 21 лютого. Сьогодні вже два тижні, як пройшло з цього дня. Чому за два тижні не розглянуто жодна з правок? Нуль. Нуль правок розглянуто. Я не знаю, я не розумію. Ну, якщо це наша ефективність роботи, чим займається комітет, чому він їх не розглядає. Нам говорять, що в них проходять якісь засідання, на яких вони розглядають якісь блоки і підходи. Блоки і підходи – це все фантастично. У них є робота розглянути правки. Розгляньте її вже. Але на цю хвилину це навіть не почалося. Не те, що не закінчилось, не почалося. А є якісь прогнози? Там 4 тисячі цих правок. І якщо це невідкладний законопроект, якого потребують сили оборони? А було вже інтерв'ю пана Павлюка про те, що ми зараз намагаємося стабілізувати фронт, а потім нам треба переходити до контрударів. І для того, щоб переходити для контрударів, нам потрібно, ну, окрім зброї, ще й мобілізаційний ресурс, бо бригади потребують відновлення. Ну, от скажіть мені, будь ласка, як на ваш погляд, це виглядає як невідкладний законопроект? Законопроект, який вони перший раз подали в Різдвяну ніч, нагадаю, вони подали перший раз його в ніч на Різдво в грудні 24 минулого року, да? 23-го. Да, потім відкликали його, потім переподали, потім подали до нього 4200 правок. Там же хто автор більшості правок? Слуги народу. Але ж це ж урядовий законопроект, поясніть мені логіку. Ви ж цей уряд призначили, уряд подав законопроект, і ви подаєте до нього безліч правок. Ну, тут десь є проблема. Або законопроект такий неякісний, уряд так неякісно працює. Ну, тоді змінюйте його. Це ж ваш уряд. А якщо він якісний,
Тобто, нащо ви подаєте таку кількість правок? Тобто, ви, що ви намагаєтесь цим зробити? Я не маю відповіді на це питання. І історія про Комітет з нацбезпеки і оборони, де теж більшість «Слуги народу», теж не демонструє якось ніяк, що це законопроект невідкладний. Знаєте, мені таке відчуття, от мене всі іноземні журналісти постійно питають про цей законопроект. «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост», «Лі Монд», ну, всі найбільші видання світу. Якось найменше інтересу цей законопроект викликає в Верховній Раді України. Теж питання, до речі. А стосовно шантажу із скасуванням і недопуску народних депутатів у закордонні відрядження, чи ну це ж не може тривати так вічно, і хтось має бути дорослим, і якось чи була можливо розмова з керівниками фракцій, якось дійти якогось консенсусу, чи ні, це отак от в приказному тоні досі й триває. Ну, дивіться, ми бачимо, що ну це все якась непередбачена історія. Там Петра Порошенка в останню мить випускають в Бухарест на конгрес Європейської народної партії. В той же час Ірину Геращенко і Марію Іонову не випускають на конгрес в Брюссель. Мене в січні не випустили на засідання політичного комітету ПАРЄ, але при цьому випустили там в лютому в останній день на Мюнхенську безпекову конференцію. І, ну, тобто це якась непередбачена історія. Роман Костенко, це вже інша фракція взагалі, він розповідає свою історію, як йому сказали, їдь на Мюнхенську конференцію безпеки, да, ми тебе випускаємо, купляй квитки, це і так далі. Потім, коли він мав сідати в потяг, щоб їхати на польський кордон, йому пишуть, все, вже не їдь, вже не треба. Це прямо от він має в потяг вже сісти. Він на вокзал приїхав і з вокзалу поїхав додому. В чому сенс цього? Нащо це робиться? Я вже давно загубився, чесно кажучи. Один момент, я думаю, важливо, щоб глядачі почули, що мова не йде про те, що ці відрядження відбуваються за рахунок держави. Хочу сказати вам, що на жодну свою поїздку за кордон з 24 лютого 2022 року я не отримав жодної бюджетної копійки і не просив її. Тобто я, ну, це фінансує зазвичай організації, які мене запрошують. ПАРЄ або університети, якщо я там їду в Гарвард читати лекцію, то Гарвард, якщо Стенфорд, то Стенфорд, ну і так далі, і так далі. І, тобто це не можна пояснити з точки зору, що економляться державні кошти. Це просто нищиться українська парламентська дипломатія, зменшуються можливості України за кордоном. Ну, наприклад, Мюнхенська конференція безпеки, куди не випустили Порошенка, туди було всього запрошено від України, всього 4 депутати. 4. Тобто всі інші, яким там деяким підписали, вони десь навколо готеля могли ходити, але їх ніхто б не, ну, вони не могли приймати участь в засіданнях. А 4 депутати з України були запрошені, одного з них не випустили. Тобто таким чином, обрізавши Україні на чверть її можливості бути представленими там. В чому сенс цього? Ну, я не можу зрозуміти. А чи це є злочином, це ж обмеження виходить дії народного депутата? Так, я вважаю, що це є порушення законодавства, це перешкоджання діяльності народного депутата України. Відповідні заяви подавалися, в тому числі я подавав відповідні заяви в ДБР, ну, але ніяких результатів ми не бачимо. Думаю, що при цій владі ми ніяких результатів і не побачимо. Стосовно втрат для міжпарламентської дипломатії, ми заходимо, ну, в Штатах вже зайшли в сезон передвиборчий, але ще у нас Європарламент і Велика Британія, це як ключові партнери. І зрозуміло, що треба працювати з виборцями цих політиків. Навіть там остання публікація політико стосовно Олафа Шольца, про те, що він залежить від своїх виборців, його виборці не хочуть там, щоб умовно Росія розвалилась, Україна перемогла. І тому допомога триває на такому рівні, щоб Україна встояла, але не перемагала. І очевидно, що потрібна робота з цими виборцями. Про це говорили ще там на початку повномасштабного вторгнення, що говоріть з ким можете, хто там англомовний, іномовний, їдьте і спілкуйтеся з людьми. Так виходить, ми зараз цей шанс втрачаємо і, очевидно, втратимо ті здобутки, які були, можливо, раніше. Ну, 100%. Це все дуже серйозно вже по нас б'є. І що тут казати про Німеччину? Найпоказовіший приклад – Сполучені Штати Америки. Пакет допомоги з жовтня місяця не можуть прийняти. З жовтня, сьогодні березень. Нагадаю, як в тому числі спікери від влади казали про те, що пакет буде в грудні, потім пакет буде під Різдво, потім пакет буде в січні, потім в лютому. Ну, вже березень. Що далі? І проблема очевидна.
Я не кажу, що тут все в руках України. Тут це буде неправда теж. Не можна сказати, що ми не отримуємо сьогодні пакети США тільки тому, що там Україні, там українським депутатам не дають можливість їхати. Ні. Україна стала, на жаль, розмінною монетою во внутрішньополітичній американській боротьбі, і це головна причина. Але ми могли би виправити цю ситуацію, якщо б системну роботу побудували, коли не тільки депутати. Я взагалі вважаю, що тут має бути така, знаєте, народна дипломатія. До американських фермерів мають їхати українські аграрії, до американських ветеранів – українські ветерани, і так, до американських баптистів – українські баптисти, до американських конгресменів і сенаторів – українські депутати. Бо ми природні для них партнери, і з якими вони можуть вести діалог. Звичайно, що з американською адміністрацією і президентом має вести діалог український президент, його адміністрація, його офіс, це правда. Ну, але ж є ще безліч інших напрямків, які мають бути охоплені. І якщо вони не охоплені, то в нас немає результату. Як ми бачимо, сама по собі адміністрація президента Байдена не може провести рішення про підтримку України. Не може цього зробити. Хоче, очевидно хоче, намагається, але не може. Ну, так, значить, нам треба працювати ширше набагато, а це все обмежується сьогодні. А є якісь контакти на депутатському рівні, зокрема, там, з сенаторами, з конгресменами, з тої ж республіканської партії, наприклад, там, з трампістами? Ну, є, і з трампістами складніше. Ну, однак, на тій же самій Мюнхенській конференції безпеки, так, як я все-таки, можливо, отримав останню мить там бути, я, наприклад, дебатував з американським сенатором Джі Ді Венсом. Це один такий найяскравіших трампістів в Сенаті. Мав можливість спілкуватися з ним після того неформально. З іншими депутатами, конгресменами. А так, звичайно, я там вчора вітав деяких колег, конгресменів, які виграли свої праймеріс. Це треба будувати ці відносини. Але говорити по телефону, по WhatsApp, по Zoom – це одне. Бачитись очі в очі, говорити очі в очі – абсолютно інше. Тому чи ми підтримуємо ці контакти? Звичайно, ми намагаємось. Але те, що наші можливості для спілкування обмежені, це є, ну, то, що нам аж нічого не додає. Додайте до цього ще одну річ. Це ж не є нашим внутрішнім вже секретом. Знаєте, у нас тут це відбувається, а ніхто про це не знає. Про це вже знають всі, що українські депутати, ну, в ПАРЄ, наприклад, де я представляю Україну, зараз є президентом комітету з питань міграції біженців, готується окрема доповідь по тому, як по перешкоджанню депутатам, делегатам ПАРЄ, депутатам ПАРЄ, виконувати їхні обов'язки. На жаль, головною зіркою цієї доповіді буде Україна. З усіма цими історіями. Це що, нам щось додає? Ні, нічого не додає. Або там, коли про це пишуть міжнародні медіа, про те, що тут знов когось не випустили, знов не пустили. Це щось нам додає? Нічого. Це навпаки додає нашим критикам, які говорять, кому ви хочете допомагати. А невідомо кому. Дивіться, в них який бардак. Тому це дуже погано, знаєте, і це завжди навіть така історія, там, коли це не випускають черговий раз. Я вже, знаєте, боюсь навіть сказати своїм колегам, я не можу до вас знов доєднатися. Бо це вже викликає обурення, далі це вже б'є по Україні. А я ж не хочу, щоб це було по Україні. Я хочу, щоб Україна виглядала в очах світу як, ну, взірець, який треба підтримувати. І тому це дуже прикро, що це все відбувається на рівному місці. Розумієте, в нас стільки реальних проблем, з якими реально треба займатися. А ми замість того, щоб їх вирішувати, будувати ті самі фортифікації, а не влаштовувати шоу навколо цього, що начебто хтось кудись їде. Ми замість того, щоб їх вирішувати, ми займаємося створенням проблем на рівному місці, на пустому абсолютно місці. Ну це якесь божевілля. А оф-рекорд, що колеги з інших країн кажуть про цю ситуацію із невипусканням українських народних депутатів на якісь міжнародні події? Ну, нічого хорошого про це не кажуть. Я сьогодні мав зустріч зранку з представниками дуже великої, просто там була це приватна зустріч з дуже такою впливовою американською великою організацією. Вчора я там теж цілий день був, я вчора був в Одесі, допомагав іншій великому американському think-tank організовувати їхні приїзди. І всі про це питають, і усіх це викликає непорозуміння, нерозуміння. І взагалі, ну, це дивує, і це нічого Україні не додає. А Інна Совсун підняла цю тему, і всі волонтери її рознесли, ну, тому що зрозуміло, що це стосується кожного, стосовно того, що є ініціатива, щоб оподатковувати також і благодійні збори. Якось можна це нівелювати? Я ще не бачу.
в цю тему. Я вже не в перший раз чую такі ідеї. Раніше вдавалося їх відбити. Ну, звичайно, що це треба нівелювати. І ми всі з вами, я п'ятий канал, він у вас там стоїть, підтримай. І я закликаю всіх, ми, от тільки що Гончаренко-центри, тільки сьогодні я передав чергову партію FPV-дронів для 17-ї танкової бригади, а зараз ми знову збираємо на допомогу силам спеціальних операцій, на безпілотники. Це вся країна робить. Що це, куди тут? Це і так, на жаль, сьогодні всі, хто цим займається, знають, що, на жаль, стало набагато складніше і збори робити, і волонтерам набагато складніше. Всі втомилися, виснажилися. І замість того, щоб допомогти цим людям, ще ну якось добити це, ну я не знаю. Ну це ще одна от історія про божевілля, яке сьогодні фактично волонтери забезпечують дуже багато потреб армії. Не всі, далеко, звичайно, це неможливо, але дуже багато потреб. Виконують функцію держави, заміняють собою державу. І замість того, щоб цих людей підтримати, подякувати, замість того, щоб придумувати якісь нові... Ну, я не бачив ще цю історію, але якщо ну, вони такі вже були, якщо це нова така ініціатива, звичайно, що ми будемо проти неї боротися і зупиняти її. Але це ну, якесь просто реальне от, чергове божевілля. А танкова бригада вже щось уразила дронами чи ні? Да. Ну, сьогоднішніми ще нічого не уразило, бо їх тільки зранку передав, але нашими попередніми партіями є дуже класні відео, дуже приємні, як русня палає від наших дронів. То я хочу подякувати всім, всім, хто робить це разом з п'ятим каналом, всі, хто це роблять інакше, всі, хто це роблять разом з Гончаренко-центрами. Неважливо, якщо у вас є можливість, підтримувати ЗСУ, бо здається, що... Знаєте, ну це в першу чергу війна українського суспільства. На жаль, українська влада іноді, знаєте, хоч би не заважала. Я вже не кажу про допомогу, хоч би не заважала. А ще що хотіла запитати, заборона УПЦ МП, її мали розглядати цього тижня, ну на тому засіданні, яке ж там оборонні споруди, всі поїхали інспектувати зі слуг. А що тепер з цим законопроєктом і як далі будуть події розвиватися? Ну, чекаємо, вже комітет його підтримав, ну, затвердив до розгляду на друге читання, тому залишилось це винести в сесійну залу і проголосувати. Дуже сподіваюся, що це найближчим часом відбудеться, сподіваюся, що найближчим часом поновляться засідання парламенту. Я просто хочу, щоб люди розуміли, бо мене деякі люди питають, а що там вас опозиція не блокує засідання парламенту? Тобто, ну, є нормальна, да, парламентська практика, що іноді опозиція, щоб добитися свого, блокує. Але в нас це більшість втекла. Більшість кудись втекла і кудись поїхала. Ну, це... До речі, я вам хочу сказати, що я минулого року багато разів публічно і навіть офіційно листами пропонував колегам, да, ми не можемо провести засідання парламенту біля лінії фронту. Ну, в нас є конституційно вказане місце проведення засідань. Це чітко визначено, немає інших місць. Але провести засідання комітетів ми маємо право де завгодно. І я багато разів пропонував, а давайте зробимо засідання комітету в Часовому Яру, ну, минулого року ще в Авдіївці. Окей, давайте трішки далі, там хоча б в Краматорську, в Херсоні давайте проведемо. Давайте проводити їх в Запоріжжі, давайте проводити їх в Куп'янську. І так далі. Тому що, знаєте, мені здається, що багатьох би якось просвітлилося в голові з колег, якщо б дійсно ми там провели засідання, якось все це побачили, відчули. Бо дехто їздить на фронт без усіляких дивних акцій по перевірці фортифікації начебто, а дехто, мені здається, на фронті не був дуже давно. І от це було б правильний підхід. Але для цього не треба відміняти засідання парламенту і влаштовувати шоу. Для цього просто треба, знаєте, в рамках роботи комітетів хоча б раз на два місяці робити одне виїзне засідання десь поближче до лінії фронту. І я думаю, що це був би правильний підхід до організації роботи парламенту. А стосовно того, щоб теж була така думка, що війну треба побачити на власні очі, і це і українських деяких народних депутатів стосується, і так само і представників західних партнерів. І те, що вчора сталося під час візиту грецького урядовця до Одеси, цей обстріл, навіть він сказав у відповіді на журналістах, що його це шокувало і це прям його змінило. То може їх возити теж так само кудись поближче? Ну так, да, але їх без їхньої згоди не повезеш. Тут же треба ще їхня згода на це. Але ті, хто згоден, ми регулярно возимо і просимо, і закликаємо. І я особисто неодноразово супроводжував колег. І є ті, хто їдуть, є ті, хто бояться.
Є ті, хто бояться навіть в Україну заїхати. Ну, це теж треба казати правду, і такі є. Ми ні в чому їх не звинувачуємо, але маємо все робити, щоб якомога більше з них фізично вступили на цю землю. От вчора, як я сказав, я був в Одесі, до речі, я теж якраз був поруч з портом. Момент, коли був удар ракетний нанесений, це дійсно було дуже гучно. Як ви знаєте, 5 людей загинуло, 7 поранено. Це дуже така серйозна історія. Так от я вам хочу сказати, що от вчора же я цю делегацію американських колег, я їх взяв з собою на поховання родини жінки, яка загинула в ніч на суботу з її 4-місячним сином в Одесі. І це євангелісти, християни-євангелісти. І якраз, от, щоб їм показати, що коли Такер Карлсон питає Путіна, що він християнський лідер, а Росія розповідає, що Україна переслідує християн в Україні, а Росія їх, типу, захищає. То от що реально відбувається, коли християн, баптистів, євангелістів вбиває Росія фізично прямо зараз. І це дуже серйозно справляє враження. І дійсно, хочу вам сказати, ця делегація, коли вона побачила похорон, а під час, це якраз перед похороном був нанесений удар, почула, це церква на пересипі, тобто це дуже близько до Одеського порту, де був удар, почула цей вибух, почула це. Ну, звичайно, це змінює людей, це змінює їхнє ставлення до всього, що відбувається. Тому дійсно треба нам все робити, щоб затягувати сюди всіх, кого можна. Дякую дуже, пане Олексію, за цю розмову. Вам. Олексій Гончаренко був з нами, народний депутат від фракції «Європейська солідарність».